І на продовження випуску новин актуальне інтерв'ю. Розмова про земельну реформу. Саме ця реформа зібрала довкола себе безліч скандалів, розбірок і кілька тисяч поправок у законопроект. Детальніше говоримо із гостею студії Таїсія Крушельницька, докторка наук з державного управління, професорка кафедри економіки та регіональної економічної політики. Пані Таїсія, я вас вітаю в нашій студії. Як підказують мені мої редактори, ми з вами зустрічалися саме тут менше ніж півроку тому, а якщо точніше, це було 19 листопада 2019 року, і мова йшла саме про перше читання законопроекту про земельну реформу. Так. Змінилося що? Змінилося головне. Закон прийнятий в другому читанні. Закон про відкриття ринку землі. І я насправді, незважаючи на таку суперечливість цього закону, вітаю українців, що ми таки долучилися до цивілізованого ринку обігу землі. Що українці мають зараз? Ну, скажімо так, в контексті. Українці мають острах. Більшість українців. Українці мають сподівання. Тобто є багато думок з цього приводу, вони точаться. І насправді, якщо деякі українці дуже налякані, що продано 70% землі, а саме стільки у нас сільськогосподарської землі в загальному балансі земельному, то інші українці, ну, зокрема в селах, побачили велику для себе перспективу. Це залучення, це зростання, це розвиток, це нарешті, можна сказати, що в село прийде інвестор, роботодавець, який допоможе цим людям все-таки долучитися до цивілізованого світу. Якщо говорити про сам закон, коли він набуде чинності? Остаточної, безповоротної? Ну, насчет безповоротної тут я б так не гарячкувала, це жартую. Але насправді з 1 червня 2021 року вже ми прийдемо до питання, що да, землю сільськогосподарського призначення недержавну, недержавної форми власності можна буде продавати. І це є позитивний момент, але до цього треба, ну, це хорошо і погано, що таке відтермінований взагалі-то в часі, бо це ще залишає рік і три місяці для можливих... Маневрів. Дякую за підказку маневрів, бо я, може, якось крутіше сказала. А з іншого боку, це залишає час, по-перше, внести всі зміни, які необхідно в законодавчі норми, в тому числі в законодавчий податковий кодекс в першу чергу. По-друге, розробити механізм, тому що одна справа прийняти закон, а інша справа під нього розробити підзаконні акти, згідно з якими буде виділятися земля в натурі. Ми ще прийдемо до цих проблем, які треба буде продати одну ділянку всередині поля, а до неї нема під'їзду, і це буде проблема, і цю проблему треба буде вирішувати. І оцей рік якраз для цього, для вирішення оцих питань, механізмів реалізації ринку землі в Україні. А яка вірогідність того, що і те, що зараз вже прийнято, буде трошки змінено? А можливо і не трошки? Або відтерміновано в часі? З того, що прийнято, ну, важко сказати, ну, насправді, сильно обмежена кількість землі в одні руки, обмежена право набуття права власності іноземними громадянами і підприємствами. Абсолютно унеможливлена право набуття власності громадянами і підприємствами країнами-агресору. Це є позитивно, і я сподіваюся, не буде змінено. Що може бути змінено? Ну, там заложено в законі, що після референдуму можливий продаж іноземним інвесторам, громадянам, юридичним і фізичним особам. Насправді, я сподіваюся, що ми приймемо цю норму, тому що, ну, по-перше, ресурс у покупців землі в Україні обмежений, і якщо залишити так, як є, то землю будуть купувати ті, хто багатий. І за 5 копійок. І за 5 копійок, бо ринку дійсного відкритого ринку не буде, якщо не буде іноземного інвестора. І це велика проблема. І дуже сподіваюся, що не буде в бік збільшення обсягів землі переглянутий цей закон, тому що, ну, ми підраховували з нашими колегами, представниками сільської місцини,
що ну, вони наполягають взагалі на 4-10 гектарах. Ну, я вважаю, що це дуже маленьке, бо таке господарство буде малоспроможним. Воно не спроможне буде купити техніку і так далі. А от більші господарства, як передбачено, да, вони зможуть 10 тисяч гектар, наприклад, це вже спроможне велике господарство, яке може купити техніку і яке одразу створює точку економічного зростання. Бо цю техніку треба обслуговувати, треба зробити дорогу, треба якісь сервіси налаштовувати і так далі. Тобто не тільки той, хто працює безпосередньо на землі, працює і дає доход в цю громаду. І це дуже важливо, і треба усвідомити це. Тобто навколо цієї земельної ділянки, яка буде в руках фермера, який прагне розвиватися, будуть створюватися інші робочі місця, які сьогодні нам в умовах кризи і взагалі завжди дуже необхідні. Дивіться, але є у певної категорії людей залякування, що ну, ми проговорили про те, що вітчизняний покупець, да, але може бути і іноземний покупець, у них грошей занадто навіть так. І чи не станеться так, що майже усю землю, про яку ми зараз говоримо, саме іноземці і викуплять? Ну, все залежить від тих, хто володіє сьогодні. Тобто я закликаю не продавати з першого дня, одразу продавати землю ні в якому разі не можна. Я хочу навести приклад і аналогію, коли ми, громадяни України, отримали право приватизувати житло і продавати його. І насправді це ж не означало, що ми всі квартири одночасно продали іноземним інвесторам чи ще комусь. Так само і з землею. Тобто якщо у вас є така потреба, насправді майно будь-яке – це якорь. Якщо у вас потреба є позбутися цього якоря, продавайте. Якщо ви обробляєте землю, почекайте, буде ціна, будуть у вас інші можливості, ви захочете купити землю. Тобто все залежить від громадян. І тут головне не піддаватися паніці. Добре, повертаючись до листопада минулого року, перше читання, так, 2000 поправок, наскільки я розумію, друге читання. На ваш погляд, наскільки якісно змінився текст цього документу, скажімо так? Текст змінився дуже сильно і в якісну сторону. Він став набагато коротшим, зрозумілішим. В ньому найбільш суперечливі питання були усунуті. Це кількість землі, право придбання іноземцями, термін придбання. Значить, і що ще важливо, що придбано право продажі комунальної державної землі державної комунальної власності, що дуже бентежило громадян. Тому ну, мені здається, що доволі якісний такий документ вийшов. Хоча, звичайно, як в будь-якому документі є певні вади, я там сьогодні знайшла дещо. Ну, тут цікаво, таке... цікаво почути. Ні, ну там невеличкі такі дрібнички, які там, якби, як айтішники називають, циклічна ссылка. От. Ну, я думаю, що це все буде визначено і згодом. Але головне на сьогодні, от цей документ, закон, треба взяти за основу і під нього розробити механізми. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день буде дуже переобтяжений геокадастр, тому що треба буде виділити ці землянки в натурі, а в натурі це не на папері, це абсолютно інша робота, і це дуже довга, клопітка робота. І навіть оцей пункт – це вже на користь того, що не буде все одразу продано. Це просто фізично буде неможливо зробити, навіть після набуття чинності цим законом. Тому закон доволі такий ґрунтовний, але я думаю, що будуть до нього певні зміни ще. Завжди цікавився і не можу не спитати вас. Дивіться, те, що на папері в кадастрі – це одне. На практиці приїжджаєш в село, де має бути луг, а там вже соняшник стоїть. Як з цим бути? Ну, декілька разів проводилась інвентаризація сільськогосподарських і всіх земель в Україні. Ні разу вона не доведена була до певного кінця. Наразі сьогодні відбуваються статистику, якщо ви геокадаст відкриєте, ви побачите статистику, стільки оброблено заявок, стільки там оформлено ділянок і так далі. Але насправді все одно таке буде. Більше того, в Україні є необлікована земля. Ну, наприклад, такі важливі посадові особи, як голови сільрад, вони
вони навіть приховують цю землю, бо вони скаржаться, що одразу прийде хтось із геокадастра і почне цю землю відбирати. Ну це якби жарт, а насправді це так і є. Дуже багато земель, які не мають господаря, або де господар не визначений. Це дуже велика проблема. Там не сплачується податок, там невідомо, хто буде далі продавати чи обробляти цю землю. Тобто такого дуже багато. І з соняшником питання, як є і навпаки. Числиться шореля, а вже насправді там уже стоїть маєток, що теж неможливо. Це треба буде вирішувати нормативно, і геокадастр буде, я думаю, впродовж цього року це робити. Давайте змоделюємо, що врешті-решт в Україні такі і з документами, і в реалії все відбудеться, скажімо так. Гарно. Що це дасть пересічному українцю, кожному з нас з вами? Кожному з нас. Ви ще не поговорили про референдум, бо це буде пов'язане питання. Бо є ж ті, хто проти. А більшість із тих, хто проти, це і ті, хто не мають насправді паю цього, який можна буде продати. І їм здається, що це страшна ситуація. Ну, я хочу заспокоїти, що при, як ви сказали, прозорому ринку землі в Україні, приблизно 1.5% ВВП буде додаватися за рахунок обороту земельних ділянок. Цього вистачить? Що значить вистачить? Це додатково до того, що буде Україна виробляти. Ага, тобто це доволі така велика сума від цього обороту. Не вважаючи, не враховуючи інвестиції, які будуть залучені. Весь світ таким чи іншим способом уже врегулював питання продажу земельних ділянок. А Україна залишалась от в шістки отих, які ще з третього світу країни. Що стосовно тих громадян, які мають пай, вони, ну тут теж тих, хто обробляють самостійно, тих, хто здають в оренду, вони будуть мати альтернативу. Тобто, чи продати, чи обробляти, чи здати в оренду. Тобто, у них це залишається, але додатково ще з'являється можливість отримати якусь певну винагороду за те, якщо вони продадуть свій пай. Тобто, ну, для мене більш важливо, для тих, хто купить цю землю, буде дуже важливо, тому що вони прийдуть назавжди в це село і будуть його розвивати, у них іншого немає вибору. І тоді вже навколо цього підприємця буде створюватися таке якби джерело, в якому будуть тоді вже всі пересічні громадяни мати можливість працювати. Вже є такі приклади, до речі, в Україні, де доволі успішні, не дуже великі господарства працюють і формують інфраструктуру, дають робочі місця і так далі. І я хочу застерегти від аналогії з великими сільхозпідприємствами, де робочі місця тут, приїхали тракторами, зорали там чи посіяли і поїхали. Вони тут не знаходяться і вони не зацікавлені в розвитку. Тому дуже важливо було зробити маленький цей пай, наприклад, 10 тисяч. Це, ну, як за радянських часів нормальне господарство було. І це є абсолютно управляємо нормальне господарство, яке може розвиватись і підживлювати свою громаду і громадян. Ну, до речі, якщо ви вже сказали про те, що є ті, кому не подобається, незадоволений, ну, серед них і певні аграрії. Чому їх і що їх не влаштовує? Ну, я візьму тих, хто обробляє землю і бере землю в оренду. У них виник ризик, що орендодавець буде зараз продавати свою землю за якоюсь ціною, а той, хто обробляє сьогодні, не зможе купити цю землю, ну, зрозумілих причин. Адже всі кошти вложені. Вложені кошти, ну, насправді, там немає таких колосальних грошей, я не говорю про великі сільхозвиробники. Так от, я хочу сказати, що в законі передбачено вже, по-перше, пріоритетне право придбання такими особами земельних ділянок. А по-друге, можливість розстрочки або кредитного забезпечення придбання такої земельної ділянки. Тобто, насправді, вони зможуть бути учасниками купівлі цієї земельної ділянки. Це така велика для них загроза. Для тих, хто не має, там, якби важко сказати, для них, можливо, забобони і маніпуляції впливають дуже сильно. Ну, от приблизно так. Червень 2021 року. Так. Хто має контролювати продаж землі? О, хороше питання. Ну, геокадастр, як правило, керує тільки суто документарним забезпеченням цього процесу.
Тут має втрутитися місцева влада, тому що, як правило, більша частина операцій відбувається на території певної громади. І, звичайно, що цей, можливо, буде створений якийсь банк земельний. Хоча, коли я чую, що буде створений державний земельний банк, в мене зразу виникає якісь асоціації з корупційною схемою. Тобто тут, якби це не бажано. Можливо, будуть створені аукціони приватні. І дуже хочеться, щоб вони були прозорі. Не прописаний наразі механізм, що ж робити з державною землею. Сьогодні видаються... Право оренди продається, прописується на тендерах. І, до речі, ті, хто обіймають цю землю, кажуть, що непрозоро достатньо прописані ці правила. Хотілося б відкрити аукціон. Можливо, на відкритому аукціоні і буде продаватися земля, і це буде правильно. Ну, тільки нам треба пам'ятати, що це для того, хто продає, полегшує задачу продажі, але це буде коштувати певну там якусь комісійну винагороду. Це треба пам'ятати. А якщо про вже заговорили ми з вами про саме комісії, ну дивіться, ні для кого не є таємницею, ну, на прикладі продажу квартири, так, заниження ціни, відсотки до держави, ну, і да. Це ж чергова корупційна складова. Як це оминути? Якось у нас так все складається, да? Ну, по-перше, передбачено, що буде земля продаватися до 30-го року, якщо не помиляюся, за не нижче, чим оціночна. А оцінювати буде, я думаю, що геокадастр. Тобто, як мінімум, уже нижче цієї ціни не буде продаватися земля. Але ми ж з вами розуміємо, що, наприклад, гектар землі в Херсонській області, де чорнозем, і, наприклад, десь на Піщанику, різниця ж є? Звичайно, вона і буде, вона і повинна бути. І вона враховує, навіть на сьогодні враховується оціночна вартість землі, сьогодні вона враховується в залежності від розташування, наближеності до населених пунктів, рекреаційних зон і так далі. Тобто, зрозуміло це. І це і буде враховуватись обов'язково. І це, звичайно, буде при продажу враховуватись. Ну, а щодо корупційних схем, тут я вам не можу сказати, не хочу підказувати. Зараз що скажу. Ну, добре. Маю ще одне цікаве питання. А що робити з тими паями, які, ну, скажімо так, були ще поділені на початку або всередині 90-х? Ну, це ж вони є. Ну, от, ну це ж вони є, ну, так. Ну, але є чітка, чіткі позиції, які, ну, скажімо там, врегулюють ці питання? Значить, там є декілька категорій земель. По-перше, землі, які оформлені, мають акти державної власності і в яких є господар. По цим землям взагалі-то найменше запитань, хоча їх все одно треба буде виділяти в натурі, робити до них проїзди і так далі, пробивати по іншим ділянкам, це ще буде ще ті питання. Друга категорія – це земельні ділянки, які не оформлені. Вони теж поділяються на дві категорії. На тих, що є власники, вони відомі. І, можливо, якщо вони побачать, що можна цю землю продати, вони будуть оформляти ці гроші, і час, і нерви. І таким чином ми упорядкуємо це питання. І є така частка земельних ділянок, паїв, які не оформлені з будь-яких причин. Чи тоді вони не оформились з 90-х, чи потім в спадок люди, наприклад, не війшли, не оформили так далі. От по цим землям треба буде робити, це якраз місцеві ради повинні будуть зробити таку собі інвентаризацію і приймати рішення. І поки що це питання, наскільки я розумію, не врегульовано. Ну, і в нашій розмові ставлю три крапки, адже про продаж землі можна говорити дуже багато, але ефірного часу, на жаль, не вистачає. Але я дякую вам за те, що знайшли змогу, завітали до нас, і запрошую у майбутньому поговорити, ну, скажімо так, про якісь нововведення, які все ж таки обов'язково з'являться під час підготовки до червня 2021. Дякую за запрошення. Я бажаю нам, українцям, всім, щоб ми цивілізовано війшли в цивілізований ринок. І не тільки землі. Дякую. Тема, яка на часі. Тож дякую нашій гості за розмову. Докторка наук Таїсія Крушельницька була у нас в студії. Говорили про ринок землі. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і хай вам щастить.